Вечірнє море в 19:25 виглядає якось так. От вже місяць зійшов, вже там якийсь такий рожевий цей. От рибу ловить чоловік. Далі люди ще гуляють, дехто просто сидить, насолоджується просто краєвидом. Так, сонечко вже майже сховалося і скоро буде темніти. Але в принципі кажу, вода настільки тепла, що я був тут в серпні 10 днів. Я не пам'ятаю, щоб така вода от ввечері була настільки тепла. Просто. І тому зараз ще піду поплаваю і вже піду в номер.